Что ты делаешь? Хамьё, что вы делаете? Ты посмотри. Хорошо. Руки уберите. Да что происходит? Рука не поднимает. Спокойно, дайте коридор, пожалуйста. Так, назад, назад, назад. У нас назад, все спокойно. У нас назад, нема зброї. Ми мирна акція. Будь ласка, не застосовуйте кики. Тримайтеся, якщо що за мене, тримайтеся, я поки що тут стаю якось. Нормально? Я якось ще стою. Сергій Третицький, так. Скажи, коли можна сказати, я все. Сергій, розкажи, що значить. Ну, зараз мітинг, який збирався, тобто Євромайдан, який був в Харківській правозахисній групі, прийшов колоною до пам'ятника Ярослава Мудрого біля Юракадемії в Харкові, станція метро Пушкінська, для того, щоб провести свій мітинг. Як завжди, приїхала машина Укртелекома по тій тактиці, яка застосовувалась вчора ввечері. Тобто приїхала машина для того, щоб заглушити наш мітинг. Те ж саме вчора відбувалося біля пам'ятнику Григорія Сковороди в Харкові. Я підійшов до машини, чемно постукався, відкрив двері для того, щоб привітатися з працівниками Укртелекома і спитати, на якій підставі вони тут стоять, і сказати їм, що вони порушують правила дорожнього руху, припаркувавшись на тротуарі. На що вони намагались закрити двері і таким чином продовжити порушувати закон. Я сказав, що це є порушення закону, викликав працівника міліції, він підійшов до мене, ми викликали ДАІ. Потім підійшли тітушки, почали мене відривати від машини. Дуже швидко зорганізувалась наша самооборона, підійшла і тітушок відтіснила. Після того, тітушки намагалися силоміць мене відірвати, але я міцно двома руками схопився за двері і не дав закрити двері, і не дав їм продовжувати порушувати закон України. Після того приїхали спецпризначенці Грифона, тітушок красиво звідти, ніжно, дуже ніжно і красиво звідти по одному витягли, і ми вийшли самі, бачачи, що правоохоронці відреагували на порушення закону. Зараз правоохоронці виконують закон, і до них немає жодних претензій. Дякую. Дякую вам. Це ви бачите той самий автобус у Укртелекому. З цього боку його оточили охоронці міліції, з іншого боку це так само міліція, але в касках. От вони стоять до нас спиною. Зараз ми спробуємо обійти цей автобус і побачити, що відбувається з інших боків. От вже співробітники міліції в формі. І, власне, тут з цієї сторони преса та активісти.
Що треба зняти? Я от опізнала одного. Давайте, спробуй. І хто, хто сам? В кепці, в капюшоні, він лицо прячу. Беспаленко Владимир Сергеевич. Тренер ДЮСШ номер 9. Зараз, секунду. По греко-римській боротьбі. Як ви вважаєте, навіщо він тут? Він у масці був, він її ще не зняв. Він був тут серед усіх. Мається на увазі те, що в кепці, так? Так. Ні, він зараз пішов за кіоск. Ага. Ну то ми ж можемо пройти погуляти сюди, так? Ні, я хочу перегулятися, там, я, там знайшли, я познав одну з людей, ми просто спробуємо зафіксувати, де, де він і хто він. Найменший, он він стоїть. Отже, найменший з цих людей – це Безпаленко Володимир Сергійович. На жаль, ми лиця не бачимо, він повернувся від нас. Це люди, які тренують. Я його фото можу надіслати. Як ви вважаєте, навіщо вони тут? Це тітушка, він був у масці, він її щойно зняв. І був там серед усіх. Він був серед біля автобуса. Так. Все, зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам. Бідні міліці. У людей вихідної не зібрались. В Харкові від студентів Києва. Ні, головне дебіло. Дебіло над дебілом. Не погодитесь прокоментувати на камеру? На русском языке, пожалуйста. Ради бога. Согласитесь прокомментировать на камеру? Что именно? То, что здесь происходит. А я не знаю, что здесь происходит. А что здесь происходит? Ну, я бы просто, я понимаю, харьковянин, то есть у вас есть какое-то отношение ко всему этому, мне просто интересно. Ну, конечно, бардак, вижу, что бардак. То есть, как бы... Ну, люди не отдыхают, завтра же на работу, да? Так. А сейчас тусуются здесь. Ну, то есть да, бардак, как... бардак в том, что они вышли на площадь, бардак в том, что они тусуются, или бардак в том, что они не работают в воскресенье. В чем бардак? Да нет, в том, что они... воскресенье они не работают. Они... Нет, в воскресенье они не должны работать. В воскресенье выходной день, вы что? В чем бардак? Завтра уставшие будут. А, в этом смысле? Конечно. Производительность труда падает. Угу. Если, конечно, они работают. Может, это их работа тут у всех. А где здесь вербуют? Вербуют. Ну, это же за деньги люди. Ну, наверное, проще подойти и спросить у этих людей. Так, не хотите подойти вместе, спросим? Милиции. Не, ну вот же люди какие-то стоят. Давайте подойдем вместе, спросим, сколько им платят. А не хочу. Это интересно. На то есть... дорогу выходить. Ага. Не, просто, знаете вы или нет, но в Харькове сейчас проходит конференция украинских, там, украинских майданов. Это люди приехали со всей Украины сюда и представляют там майданы разных городов. А, вот так, да? Да. А здесь... сегодня, вчера у них были заседания по своим группам, а сегодня они вышли провести с десятки. Ну, а, собственно, выезд этой машины – это попытка помешать проведению этой акции. А, вот, вот как бы весь расклад. Хотя милиция действует абсолютно корректно, то есть она им не мешает. Случае, нет, в любом случае, где большое скопление народа, должна присутствовать да, да, милиция. Безусловно, безусловно. Помните, в Белоруссии потоптали, ломанулись, когда у них праздник был, и дождь пошел в метро. Вот сейчас представьте, вся эта публика в метро, и что будет? Кого будем обвинять? Хорошо, спасибо вам. Куда нас там привезли? Отойди, давай. Так, все-таки открывают нам сцене усилители. Очевидно, сейчас будет музыка, праздник. Сегодня будет харьковяне гулять под эту музыку. Пусть покажут разрешение на проведение массовых заходов. Кто давал разрешение? Ребят. Уведомление, куда, когда подано. Закрывали свои люди. Рабочий на крыше открывает все-таки. Открывает наверху звукоусилители. Вы говорили, я буду ему работать.
вернуться. Я буду делать то, что мне надо. Вы разумеете? Еще правило. Что по правилам? Якщо для пешеходного руху пешеходів залишається 3 метри, паркувати автомобіль на пешеходному тротуарі можна. На якій підставі ця машина перебуває тут? На якій підставі? Напишіть заяву. Будь ласка, заяву принесіть мені. Заяву принесіть мені зараз, негайно. Негайно заяву. Негайно заяву. Давайте ми зараз з вами скажемо протокол. Будь ласка, давайте ми його відчинемо. Ми тут будемо його складати. Несіть сюди. Гоша, я і ваші співробітники приймаю. Сюди несіть, ми будемо писати тут. Гоша, це я не можу написати. Згідно закону. Я можу вас запросити, якщо неможливо складати протокол. Чому неможливо? Тому що в мене немає з собою. Петро, приладів, які можуть написати. Які прилади? У мене є ручка. Вам дати листочок? Будь ласка, пишіться. Я вам можу продиктувати шапку. Будь ласка, пишіться. Давайте, зараз це будемо робити. Тільки не тікайте нікуди.